Волинські медійники привезли бронзу із міжнародного футбольного турніру, який відбувся цими вихідними у Литві. Участь взяли 10 команд із різних куточків планети. Це не лише українці і литовці, а й білоруси, єгиптяни, німці, росіяни, казахи, молдавани та вірмени. Таке змагання організовують вже 15 років поспіль. Нещуток про турнір знає журналіст Юрій Конкевич. Атмосфера турніру, тобто це водночас і суперництво команд, але до будь-якої команди, навіть під час там самого матчу, можна було поспілкуватися, поговорити, ніхто не, ну, знаєте, є дух суперництва, є конкуренція, а є те, що от називається справді там футбольна журналістика, спортивна журналістика, спілкування між командами. І завжди, звичайно, приємно побачити старих друзів, які вже дуже багато є на цьому турнірі. У турнірі взяли участь і працівники 12-го каналу – В'ячеслав Білов і Мар'ян Гринчишин. Розповідають, що готувалися 2 місяці і тому показали гідний результат. Мої колеги вже не вперше брали участь в цьому турнірі, і я не думав, що буде фізично важко відіграти стільки ігор, але я задоволений результатом. Формат спортивних баталій був насиченим. Кожна збірна проводила 9 матчів тривалістю 15 хвилин кожен. В результаті перше місце здобули дебютанти – представники Молдови. Другий результат показали вірмени, а українська команда, яку представляли лише волиняни, посіла почесне 3-е місце. Україна! Україн! Наша команда набрала 15 очок і за кращою різницею забитих та пропущених голів випередила литовців, котрі опинилися на 4-му місці.